Знімаю. О, є. Ну що, братуха? Розслабся, не напрягайся, дивись, ну. Будь більш спокійний, з тобою нічого не трапиться, все буде добре. Ми зараз поспілкуємося, а завтра, післязавтра вже поїдеш до себе додому. Давай розкажи трошки про себе, розкажи про свою освіту. Я приїхав з Бурунді. Закончив середню школу. А як вчився? Нормально? У мене є сертифікат по інформатиці і матаналізу. О, молодець. А що у тебе є сім'я, діти там? Да, в мене є дитина, але жінки немає. О, нагуляв, да, виходить? Моя дівчина залетіла, коли я був у старшій школі. А ти доглядаєш до неї, допомагаєш фінансами, там, ти бачишся з нею взагалі? Моя дитина живе з моєю сестрою. Сестра платить за школу і кормить мою дитину. Так а ти що, не береш участі в догляді за дитиною, забезпечення там і все інше? Коли в мене є деньги, я даю їх сестрі. А коли в мене нема денег, то за все платить сестра. Угощайся, бери кушай, бо я бачу, що ти сил нема, ти, блядь, зараз сознання потеряєш. Кушай, да. Да, бери шоколадки. А скажи, якого ти хуя вирішив підписати контракт з Російською Федерацією? Я підписав контракт, бо не знав мову, якою вони пользуються в Росії. Я приїхав в Росію, щоб далі вчитися. А замість цього вони дали мені воєнний контракт, і я став воїном. Ну, тобі дали бумаги, ти що, от фонаря нахуй, блядь, просто черканув підпись? Да, бо там ніхто не балакає англійською, французькою або на кірунді. Там була така собі мадама Олександра. Вона втюхала нам ці контракти і приказала підпиздець, і підпиздець, і підпиздець, і підпиздець. Коли я балакав з ними, то ніхто не відповідав мені на моєму язику. Короче, тебе на лоха хапнули. Коли я прибув на позицію, я спросив одного тіпа, чи може він медленно балакать зі мною англійською. Я показав йому свій контракт. Він сказав мені, що це контракт на 2 года в армії. Коли він підписував контракт, йому заплатили 2 мільйона і 100 тисяч рублей. Я спитав його, якщо я підписав такий самий контракт, то де мої бабки? Бля. Бери кушай. Ам. Да. Ну, дивись, яка твоя була реакція на те, що ти дізнався вже, що ти безпосередньо вступаєш в лави Вооружених сил Російської Федерації, що тобі прийдеться воювати, нахуй, чи ти не сібався? Я хотів спітлять, але я потерявся. Бо це була для мене якась незнакома місцевість. І я був на мілі. А ти розчитав, що ти монетка на карту, да, капне? Коли я поняв, що мене нахлобучили з баблом, я почувствував себе лохом якимось. Бо я попав в цю залупу ще й даром. А де ти деньги достав, щоб добиратися до Росії? І скільки тобі це коштувало? Я заплатив 2 косаря баксів. А де ти взяв, блядь? У мене була бізнес-контора в Уганді. Короче говоря, маленька забігаловка по продажі бухла. І я продав її. І тепер я і без забігаловки, і без бабла. Бля, авантюрно получилось. Все вложив, все на зіро, блядь. А міг би тихенько б собі там що нам продавати. Соду, водички зараз би собі продавав би тихенько, б і горя не знав би, блядь. А мандарини тут лупиш сидиш. Спочатку, коли я спитав цього мужика, він сказав, що мені заплатять 2 мільйона їхніх бабулеток. Потім через неділю десь вже сказав, що заплатять 400 тисяч. Потім ще через 3 дня, поки я не пользувався телефоном,
Я провірив баланс, і там осталось всього 2000 рублей, а 398 тисяч пропало к чертям собачим. І чим це закончилось? Потім, другий раз, мені заплатили ще 500 тисяч рублей. Ну і я пішов опять провірити баланс. Дивлюсь, а 285 тисяч опять хтось спиздив. Ти ахуєл? Сильно чи не сильно? В цій ситуації я чувствував себе як лох последній. Та й перший раз, якщо чесно, я повівся як Деган, бо підписав цей контракт. Наїбалово, короче, якесь получилось. А як взагалі комунікація проходила з цими з росіянами? Вони ж, блядь, страшніші расисти, блядь, нахуй. Лічно я не общався з русскими, бо вони тупі і не знають других язиків. Тільки був один мужичок. Він казав мені те, що мені треба було почути. Так а які задачі тобі ставилися? Ну, що тобі обіцяли? Ну, тебе вже привели, командир, що тобі доводив? Ви будете оборона займатися, логістика чи штурмові дії? Коли ми йшли з руськими. А вони не знають англійську. Руські йдуть, а ти, як подопитний кролик, должен іти поперед них. У Кацапа була карта. Він повернувся до мене, показав на карті, що я должен іти до тої точки. Просто показав, даже не балакав зі мною. Та і я вже нічого не питав, бо не вмію балакать по-кацапськи. Я просто повинувався приказу. Скільки в тебе проходило часу навчання з періоду, скільки пройшло часу з періоду потрапляння тебе в учебку і в зону виконання бойових дій? Ми приїхали в центр тренування 14 листопада. Ми тренувались в двох місцях. Перша тренування зайняла десь 2 тижні. І ці 2 тижні я не тренувався. Ну, хорошо, блядь. Приїхав ти вже сюди, в Україну, типу, блядь, на війну. Тобі розказали, що тебе жде, і як ти відреагував? Наскільки ти був, як то кажуть, в ахуї? Я взагалі не хотів бути солдатом. Іти воювати. Я якби не дуже цьому обрадувався. Я чувствував якось себе херовенько. Хотілося просто здохнуть. Ну бо, во-первых, я не хотів бути обичним солдатом. Блядь. От тут, блядь, у нас запитай, кому подобається бути солдатом. Я думаю, це нікому. Ти хотів зразу командиром бути, да? Угу. Хорошо, а ти розкажи мені, що у вас з логістикою? Чим здійснювалася доставка їжі, води, боєприпасів? І наскільки ви були забезпечені цим безпосередньо на позиціях? Я то знаю прекрасно, яка у вас ситуація з логістикою, блядь. Не сама краща, блядь, благодаря моїм беплам. Ну все ж хочу від тебе почути. На останній позиції, де ми були, їда, що у нас була, преждевременно закончилась. Мочу пили? Хтось із русских? Або ти? Днями пив? Да. Ага. В последній день, коли ми приїхали в Україну, ми попісяли в цей як його. Ну, типа ось, в такий стаканчик. І поставили там. І пили цей лимонад в течение тижня. Ну, я ж кажу, у вас так 2 тіпа загнулися. Хуйово, коли водички немає. А ти, блядь, треба було чуть-чуть подождати, щас би б снігу натопив би б нахуй. Було б все більш-менш. Скільки ти пробув часу на позиціях? 2 тижні. Та навіть 2 тижнів не побув. А скільки ти з тобою заходило твоїх африканських друзів? Нас, африканців, було 3 чоловіка. Я, потім цей тип Ісмаїл і той, як його.
А, і Монті. Ти знаєш, хто стався живий? Ні. Точно знаю, що Ісмаїла забаранили. Звісно. Да, його йобнули. Щоб ти розумів, залишився в живих тільки ти і твій друг Монті. Ти потрапив в полон, а Монті він хитро виїбаний нахуй, блядь. Він закосив під дурачка і бігав, сука, з позиції на позицію. На вторій перебіжці проїбав повністю геть все своє майно і забіг до беплів. І сидить там кукує, виглядає, щоб його, блядь, не йобнули в півішку. А всіх остальних ми йобнули. Кого на перебіжки? От крайніх, я можу тобі сказати, 2 вони підійшли впритул до моїх пацанів до позицій. Пацани секрети їх і зрешетили, і залутали. Все, осталося. Монті осталось. Я уверен, ми і Монті спіймаємо нахуй, блядь. А як ти в плен попав, дружочок? А ну мені цікаво почути твою історію. О. Я прийшов до українських позицій, того що, во-первых, не було що жрати і пить. Десь примерно 4 дня. Цілих 4 дня я сидів, нічого не жравши. Я почимчикував, щоб знайти поїсти і попити. Вообще-то я хотів стати біженцем. Я побачив українські позиції, і я дійшов до цих позицій. Українці мене не били, дали мені попить і поїсти від душі. О, до тебе нормально ставились, да? Нормально прийняли. Коли я прийшов до українських позицій, отвічаю, що знав, як виглядає український прапор. Я побачив між дерев щось жовте. Коли я побачив цей жовтий колір, я йшов і орієнтувався на нього. І тоді я поняв, що це мій шлях до спасіння. Я подякував Богу за те, що побачив український прапор. Я подумав, що українці гостинні, то вони мене накормлять і напоять. Заєбісь, да? Заєбісь. Так а що ти, коли це все закінчиться, куди ти хочеш повернутися? Назад на Росію? Поновитися на учобі чи додому до себе? Ні, хочу вернутися додому. Того, що якщо я вернусь в Росію, мене заставлять опять підписати цей сраний контракт. Так що я точно хочу вернутися додому. Що там тебе? Корова є? Ага, у нас є. У моїх батьків є. Дуже багато скотини. Коли я уїжджав, у нас було 25 коров. А зараз осталось десь 22 плюс-мінус. Ой, блядь, я як знав, блядь. От ти приїдеш додому і займаєшся тими, блядь, коровами, курами, блядь, дитиною. І ніхуй взагалі кудись рипатися. Сиди, паси, блядь, живий, здоровий будеш. Второго шансу не дано. В следующий раз, як побачимо тебе, блядь, в камеру Мавіка, то пізда буде. Що ти хочеш сказати людям із своєї країни, які планують їхати воювати за Росію? Хочу звернутися до африканців. Тих, хто приїжджає з Бурунді, тих, хто живе в Бурунді. Хочу вам сказати, думайте башкой. Відкрийте Вікіпедію. Того, що руські брешуть. Вони вбивають дуже багато людей. Молодих пацанів, які тільки закінчили школу. Вони кажуть, що ви приїдете вчитися, але тут нема ніякої учоби в Росії. Якщо не хочете здохнути ні за хвост собачий, оставайтесь в Бурунді. Я приїхав в Рашку, підписав воєнний контракт, щоб воювати. Війна
Це дуже погано. Війна. Коли ти йдеш на війну, ти можеш откинуть ласти або потерять частичку себе, типа руку або ногу, або даже голову. Ти потеряєш своє життя, потеряєш саме драгоценне в твоїй житті. Я дуже вдячний українцям, що спасли мою грішну душу. Що, давай я додам пару слів. Це більше звернення до африканського і індійського контингенту, який приїжджає до нас в Україну для того, щоб випробувати свою вдачу і заробити коштів. Ось вам, блядь, живий приклад, що у вас ніхуя не вийде. Їх заїхав взвод, 28 чоловік. В живих остався він і Монті. Так що нехуй гратися в руську рулетку, у вас ніхуя не вийде. По-перше, русским похуй на вас, бо ви відіграєте, блядь, роль просто живого щита, роль, блядь, м'яса для них в цій війні, нахуй. А нам що? А нам похуй. Додаткова цель, яку потрібно знищити і не допустити її просування. Сидіть нахуй, не іспитуйте судьбу. І з новим 2026 роком. Слава Україні!